Це вже третій епізод відеоподкасту «А що про Крим?». А ти ще досі не підписаний? То став на паузу прямо зараз, підписуйся, щоб не прогавити наступні випуски. Сьогодні в нашій студії перший кримський татарин, що отримав мандат депутата Одеської обласної ради, учасник та призер українських та міжнародних змагань з греко-римської боротьби, громадський діяч Февзі Мамутов. Селям алейкум, Февзі. Дякую, що знайшли час і завітали до нас. Приїхали з Одеси в Київ, і перше питання, мабуть, все ж таки буде про Одесу. Яка там зараз ситуація, як зі світлом, як з електрикою, як в цілому настрої в місті? Алейкум селям. Завжди радий побувати в Києві. В Одесі, як і всюди, війна. І розумію, що є більш, звичайно, такі гарячі точки в нас в країні, на жаль. З електрикою теж планові там, відключення. Нема такого, щоб добу не було світла, чи якось зараз вже стабілізується і навіть намагаються цей графік все-таки витримувати. Настрої. Все більше і більше людей, вже майже всі, напевно, налаштовані на перемогу, чекають її з нетерпінням. І дуже багато людей роблять все, щоб її наблизити. До речі, про те, щоб пришвидшити перемогу, ви на вашій Фейсбук-сторінці доволі часто звітуєте про допомогу гуманітарну від громадської організації «Кримські татари Одещини», яку ви очолюєте, і йдеться, зокрема, про допомогу військовослужбовцям, а також мешканцям різних територіальних громад. От якщо говорити про цивільних людей, про мирних, які в них потреби зараз здебільшого? Ми з вами вже, напевно, 8 років є самі переселенцями на території, на материковій частині України, тому ми, кому як не нам, знати, які потреби в переселенців. Це може бути, починаючи з посуду, постільної білизни, там, матрасів і так далі, до сьогодні актуального – це лампи, які заряджаються від сонячних там, панелей і все, що, їжа, звичайно, продуктові набори. І ще один, я думаю, не маловажливий фактор – це моральна підтримка, тому що дуже багато людей втратили свої домівки, втратили взагалі можливість повернутися в рідне місто. Там, наприклад, люди з Маріуполя, люди, знову ж таки, з Херсону, яким ми рекомендуємо зараз, мабуть, не повертатись. Нові хвилі йдуть з Херсону. Так, звичайно, нові хвилі. І кожного разу, коли ми виїжджаємо на Херсонщину, то ми, навіть допомагаючи, максимально рекомендуємо звідти виїжджати хоча б до Одещини. Тому що в Одесі зараз безпечніше. А якщо про військовослужбовців, от ви ще згадані гуманітарні речі були, я так розумію, що військовим теж потрібні і харчі, так, і засоби гігієни. Якась, можливо, специфічна допомога? Специфічна допомога – це маскувальні сітки, яких зараз багато не буває. Це, знову ж таки, допомога в пошуку, допомога в доставці там, приладів ночного там, бачення, приладів, будь-які там снайперські приціли, оптика, так. Тобто, все. Зараз деталізувати дуже важко, тому що настільки різні надходять, от з останнього там радіостанції, так, там телефонні апарати просто там якісь. І настільки різноманітні. Там, на фронт, якщо казати, то, звичайно, окопні свічки, там, знову ж таки, генератори зараз. Тому що генератори громадському, такому, там, переселенцям ми ще не надавали, там, ми більше
може, комунальним підприємствам надавали декілька генераторів, але ж генератори в основному військовим. Можна я спитаю, звідки ви цю допомогу берете, в якому контексті? Я розумію, що там частина волонтерської допомоги, частина від тих людей, наприклад, за кордоном, бізнесменів, підприємців, меценатів, які хочуть допомогти. Але ж ви досить довгий час жили в країнах ЄС, зокрема в Німеччині, в Литві, якщо не помиляюсь, в Латвії. І з огляду на ваше досить успішне спортивне минуле, можливо, ті зв'язки, які там залишились, вони якось допомагають вам в цьому? Ці зв'язки допомагають в логістиці. Тобто хлопці, є цілі там волонтерські хаби, які збирають все це, всі ці товари гуманітарні, і там все зібрано, наприклад. Стартуємо в пошуку там можливості доставити її сюди. І хлопці там так, німецька ліга зараз вже буде закінчуватись в лютому, тому хлопці, отримуючи гроші там за свої контракти, вони щось виділяють на Україну, щось виділяють на нашу доставку там сюди. З Латвії хлопці дуже багато питались, чим можуть бути корисними. Знову ж таки, знайшлась транспортна компанія, яка надає там свої фури, своїх водіїв. Тобто зараз ти ж просиш для справи, і це вже сьогодні ми розуміємо, що ти не соромишся спитати допомоги, тому що вона потрібна. І нормально все працює. Кожен є таким, знаєте, в механізмі маленькою такою часткою, і цей механізм працює вже 11 місяців, вона працює доволі таки успішно. Хочу трошечки до вашої депутатської діяльності звернутися, говорячи про цих представників ОПЗЖ, прибічників Руського міра. Бачив, знову ж таки, у вас на Фейсбук-сторінці, що було голосування. Бачимо, що президент позбавив мандатів народних депутатів декількох представників цієї партії. І як з цим взагалі хотілося б дізнатися в Одесі? Заступник голови облради в Одесі – це представник ОПЗЖ. І досі справа рушила з нуля, так? Але досі цей факт остається фактом. Він актуальний. Розумію, що всі ті, кого позбавили мандатів, президент позбавив мандатів та ще й громадянства позбавив, в них, по-перше, відкрита позиція була. По-друге, позиція проросійська, так? По-друге, дії були дуже відверті, підготовки там Руського миру. В цього теж, але ті люди більш помітні. Тут нам в цій ситуації з Шкаровським, це його прізвище, тут Одеська область залишається сам на сам з цією проблемою, я не можу інакше це назвати. Є момент надання подяк за волонтерську діяльність, там, чуть ли не людина року, представників цієї ж політичної сили. Але з позитивного, проукраїнськість Одеського регіону з того часу, як ми туди приїхали, в рази більше. Зрозуміло, що з початком повномасштабної війни вона дуже збільшилась, але 20 лютого ми проводили такий марш єдності в Одесі. Людей було просто дуже багато. Це мене навіть не здивувало. Я розумів, що буде багато, але настільки це надихнуло. І саме цей марш в тому числі
зробив свою справу в плані єднання. Ви ж розумієте, 30 років регіон був, знаєте, з таким скорінням проросійського світу, який... Це там, насправді було помітно навіть по дискусіях щодо демонтажу пам'ятнику. Це було помітно, і його забрали. Ви бачите, зараз жодного слова нема. Жодного слова, там ніхто не кричить про те, що давайте його повернемо. І це нормально. Ще трошки будуть пам'ятати люди цей пам'ятник. Потім вже, я думаю, що рік і все забудеться. На тому місці буде якийсь прекрасний постамент стояти. Щодо пам'ятника, до речі, йдуть якісь розмови про те, що має бути встановлено на цьому місці? От саме це, я думаю, зараз не на часі. Це взагалі не на часі. Так. От коли казали, що не на часі прибрати його звідти, це не зовсім така позиція, що не на часі прибрати там залишки руського миру світу. Але ні, то було на часі. А от що встановлювати, це до цього повернемось вже після перемоги. Я думаю, що за цей час буде дуже багато героїв, яких можна буде туди знову. Яких треба буде вшанувати насамперед. Да. Повертаючись, знову ж таки, до... Це не лише партії ОПЗЖ, насправді, це стосується і... Шарій, у нас 6 людей в облраді, наприклад. Угу. Але... в принципі, ви частково про це і сказали, що 30 років країни перебувала, але 9 років вже маємо війну з Росією. Рік майже, як вона, так в такій повній фазі. Так потроху все рухається, але як скоро, на вашу думку, як скоро ми зможемо цього позбавитися усього? Цих ОПЗЖ, Московського патріархату, всіх цих... Дивіться, є такий нюанс. 9 років війна. Її відчули ви на собі, я відчув. Її відчули жителі Донбасу. Але жителі будь-якої там іної частини України її не відчували, навіть не замислювались після, там, я не знаю, першого року цієї війни. До 2015-16 у кожного своє життя, ракети над головою не літають. І, в принципі, тут проблеми в бізнесі, тут радість якась, що навпаки, успіх якийсь. І кожна людина замислюється тільки за свою долю, і плюс-мінус в радіусі 20 кілометрів від свого місця проживання. Звичайно, є люди, дуже багато людей, які переживають за країну, але на 1 200 000 населення це, таке розчиняється, в суспільстві. Сьогодні вже кожен почув вибух. Кожен. В Україні, я думаю, немає зараз людини, яка не почула вибух. Окей, навіть якщо б була така людина, в Україні зараз нема тої людини, у якої не вимкнуло світло, і вона розуміє, що це через війну. І от зараз ми всі об'єднані одною проблемою. Так, одною мрією, одною ціллю, окей, але ця ціль і мрія спричинила проблема, яка зветься війною, повномасштабною війною. І тепер, звичайно, кожна людина розуміє, що які аргументи сьогодні ми можемо почути від людини, що Московський патріархат повинен залишитись в Україні. Які ми можемо аргументи такі, щоб вони нас хоча б на дискусію вивели, що представники політичної сили, яка сюди закликала руський мір, вони мають право на життя як політична сила. Я не готовий взагалі чути ці аргументи, тому що їх просто нема. От коли ми всі об'єднались, створилось громадське суспільство, об'єднане думкою про створення єдиної української нації, причому дуже важливо в рамках кордонів 91-го року, от тоді ми стали справді нацією, яка бореться.
а тільки в боротьбі народжується якийсь розвиток і прогрес. Далі до теми Криму. І хотів би з вами обговорити деокупацію Кримського півострова, а точніше готовність держави і суспільства до цього, бо військовий стан, військові справи – це все ж таки до Збройних сил України. Чи готова наша держава до повернення Криму під свій контроль, на вашу думку? Зараз вже повинні бути створюватись потихеньку такі комісії з відбору менеджерів в кожній галузі. Тобто економічна, рекреаційна і всі ці галузі. І тоді та людина, яка пройде цю комісію і буде готова взяти на себе відповідальність, саме відповідальність, не гроші, які вона буде витрачати на відновлення економіки в Криму, чи не буде на це витрачати гроші, але буде їх, ви розумієте, про що я. І зараз такої навіть думки про створення таких комісій. Мені здається, що навіть немає думки про створення військово-цивільної адміністрації. Ні, звичайно. Окей. Створення військово-цивільної адміністрації і обирання голови воно відбудеться, коли деокупація вже буде так от. Я думаю, що президент і головнокомандувач Збройних сил, вони будуть знати про те, що от деокупація. Може, ми цього знати не будемо за місяць чи півтора. І знову ж таки створення такої комісії, створення, знаходження цих людей і розуміння цих людей всієї відповідальності. Тому що, дивіться, 8 місяців була окупація Херсону. До сьогоднішнього дня відшукують колаборантів, кротів, які там є. А це всього 8 місяців. А там 9 років. Тобто стабілізаційний період, який буде після деокупації і до перших якихось легітимних виборів там, це буде дуже немало роботи і дуже немалий срок для цього. І довжина цього сроку буде залежати саме від того, як ми підготуємось до цієї деокупації. Але сьогодні мене лякає те, що навіть нема ніяких платформ дискусійних, так, як це зробити. Зрозуміло, що є цей проєкт про 30-30-30, так, відсотків надання влади по національному. Це, якщо я не помиляюсь, просто щоб пояснити, це про квотну систему в управлінні Кримом, в тій адміністративно-територіальній одиниці, в якій він буде, або в АРК, або в іншій, По-перше, дуже слушна думка, що не надання Севастополю окремого якогось статусу. Так, про це всі кажуть одноголосно майже в Україні. Я розумію, що в цьому є сенс. Ви думаєте, що він має бути окремому статусі? Так, звичайно. Чому? Це Крим, і там вже нема, ми кажемо, деокупація пройшла, і там нема Чорноморського флоту. Чому Севастополь повинен бути? Є аргументи. Чому він повинен бути окремим? Чому він має бути окремим? Від Криму. Я не знаю, чому. Тобто в мене теж немає. Я думаю, що він має бути в складі Криму повністю. Так, в складі Криму. І там обирання столиці, зрозуміло, там Сімферополь – столиця Криму, і Севастополь як такий районний центр. Як всі інші міста. Так. Знову ж таки, пам'ятники в Севастополі. Що з ними робити? І пам'ятники там руської воїнської слави. І це такий корінь, завдяки якому ця війна повернеться через 70-50 років. І вона повернеться, якщо ми не будемо діяти радикально.
стосовно Ну, ви цих. виросли в цьому місці. Так. І... З другого там класу, коли я став виходити там кудись в місто, в 9 травня чи там 1 травня, я не знаю, всі. Наприклад, в Севастополі 19 червня був день дитинства та юнацтва. Але що таке, ніде в Україні цього не було. Але там було тому, що 19 червня, як виявилось, це День піонерії в Радянському Союзі був. І там продовжували це відзначати. Тобто всі там учні шкіл там, йшли по міському колу. Так, це було таке місто, де кричали там Севастополь, Крим, Росія. Це все було ще в 90-ті роки, це все було в 2000-ті роки. Тому ми розуміємо, що був ще один фактор. Наприклад, з кожним президентом Збройні Сили України все зменшували фінансування, зменшували. І в 2012 році був такий момент, що офіцери Чорноморського флоту по Севастополю ходили в формі, по якій було видно, що їх там фінансовий стан набагато більший і стабільний, ніж у офіцерів української армії. От. І ми в себе вдома. А вони на орендованій території. Але ж вони почувають себе, гордо носячи свою форму, почували. Зараз вже вони, звичайно, може, багато з них жаліють, що взагалі до цієї форми дожили, але факт остається фактом. І тут, знаєте, треба дуже ретельно і відповідально підходити до цього питання, знаходити очільників всіх секторів і розуміти вже зараз, щоб вони набували досвіду на якихось справах в деокупованих територіях, наприклад, в Херсоні, наприклад, дай Боже, в Донбасі і на Харківщині, щоб ці люди вже були з досвідом і прийшли в деокупований Крим, і тоді ми зможемо цей час стабілізації зменшити. Скоротити. Ну, якщо говорити, наприклад, все ж таки, і ви з цього почали, про кадрове питання, так? Хто має це взагалі ініціювати, хто має це робити? Я впевнений, що в цьому питанні представництво президента України в Криму повинні донести цю думку до Офісу президента. І, звичайно, кримсько-татарський представницький орган повинен доносити цю ідею. І цю необхідність. Це навіть не ідея, це необхідність саме так. І зрушити це питання теж. А від вас були якісь, можливо, пропозиції або від як народного депутата, або від як голови громадської організації по цьому питанню? Я приїхав в Київ. Сьогодні буду бачитись з найбільшою кількістю людей. Я думаю, буду намагатись зустрічі і буду підіймати це питання, поки в цьому не було необхідності, як у людини, в якої не питали навіть цього, думки стосовно цього. І не було можливості донести цю проблематику до компетентних людей. Продовжуючи тему підготовки нашої держави і нашого суспільства до деокупації Криму, тема взагалі майбутнього кримськотатарського народу і Кримського півострову, яку ви взагалі бачите місце, роль нашої нації, представників нашої нації в цій повоєнній Україні, яку, в принципі, вже зараз ми всі будуємо, або будемо будувати, починати одразу після перемоги. Як ви це бачите? Дивіться, зараз дуже багато вимушених, навіть не переселенців, а вже біженців, так, за кордонами України.
в тому числі представників кримськотатарського народу. Це дає можливість, добре, перші 2 місяці стрес і так далі, а зараз вже це треба використовувати як можливість. Можливість вивчення мов, можливість отримування освіти, починаючи з дітей, закінчуючи там студентським віком, і якомога більше звідти привезти не речей, там, словно там, за H&M, а треба привезти сюди знань і навиків. І постстабілізаційний період, кадрове питання, ці фактори, кадрові питання теж закриють, тому що ці люди, я впевнений, що серед них дуже багато людей, які переживають за свою націю, і за свій регіон, і за свою країну в цілому, за Україну. Це заклик від лідерів думок до роботи там, роботи над собою. Україна повинна після цієї війни зрозуміти, що кримськотатарську націю не треба ховати чи розчиняти в собі. А це Україна вже побачила, що той сегмент у вигляді кримськотатарської нації – це те, чим можна пишатись. І потрібно пишатись. І ще потрібно підтримувати, звичайно, підтримувати націю, яким чином може держава і повинна. Це підтримання вивчення мови на державному рівні. Це підтримання культури на державному рівні. Це створювання культурних центрів від держави. Не від спроможних кримських татар, а саме від держави. І ознайомлення з культурою кримських татар всієї України. Тому що зараз, так, дійсно, ми пліч-опліч боронимо нашу Україну. І це дуже приємно, це велика честь для кожного кримського татарина, тому що всі вже почули те, що Кремль завжди був ворогом кримських татар. І є ідеологічним, фізичним, яким завгодно. І Україна це вже почула, президент це вже почув, всі політичні сили це знають. І тому підтримка на державному рівні, перший крок так, закону про корінні народи, і можна робити другий, третій, четвертий. І все це дасть можливість цьому народу стати ще сильнішим. Кримсько-татарська автономія. Чув багато думок, що кримсько-татарська територіальна національна автономія дасть можливість заявити про те, що ми хочемо доєднатися до Туреччини. Це доволі поширена думка про це сепаратизм, це стереотип. Але скажіть, будь ласка, звичайно, стереотип, але поясніть, будь ласка, якщо ми разом з Україною боронимось від тоталітаризму, автократичної такої країни, то навіщо нам вступати в іншу автократичну країну? Я думаю, що насправді, якщо такі питання поставити людям, які думають, точніше побоюються цієї думки про сепаратизм, то вони нічого не аргументів не там небагато, тут просто, ви ж схожі, ви ж там на одній майже мові розмовляєте, от тому і, За такою логікою можна сказати, чому тоді українці не хочуть бути в складу Росії? Саме так. Така сама загроза асиміляції, винищення повністю. Саме так. І я вам скажу, що у кримсько-татарської нації асиміляція в складі Туреччини набагато вище, ніж в складі України. І ще один момент, що кримські татари, жодного кримського татарина я не бачив, який би сказав, що він хоч якось там бажає, щоб ми були в складі Туреччини. Зараз Туреччина дає можливість там отримувати ці посвідчення на проживання. На все життя, так, вони надають. Але ж чомусь кримські татари залишаються в Україні, боронять Україну,
її незалежність, і немає такої вириниці автомобілів, фур і літаків туди, в Туреччину, з наповненими кримськими татарами. Тому це безпідставне, звичайно. Февзібі, можна? Зрозуміло, що кримські татари бачать своє майбутнє в Україні, бо це також наша держава. Я це розумію, що ми також є державотворчою нацією, як і українці, і відкидати це наше право, це значить заперечувати іншим українцям свою державність, власне. Тобто ми пам'ятаємо з історії, що Кримський ханат – це був не лише Кримський півострів, це майже вся Південна Україна. Знову ж таки, я сподіваюся, що значна частина суспільства розуміє, що кримські татари також є містком оцим між європейським і тюркським світом. Тобто та сама допомога Туреччини, ми бачимо, що величезну роль в цьому грають представники кримськотатарського народу. Але я не те, що крамольну штуку хочу сказати зараз, точніше спитати у вас, а просто з позиції кримського татарина у вас розпитати, а для чого нам взагалі, кримським татарам, потрібна ця автономія. Тобто лише для збереження мови, культури? Я думаю, що ні. Я просто хотів би, щоб ви пояснили, на що нам вона треба от саме зсередини. От ви знаєте, нещодавно дивився Арсена Жумаділова, який сказав таку річ, що якщо поставити поряд 10 кримських татар і запитати саме це питання, яке ви зараз запитали. Що ви бачите кримсько-татарську автономію? Так, як ви бачите, то буде 10 різних відповідей. Колись ще бачили в фільмах про репатріацію, ми бачили, я запам'ятав момент, коли людина такого похилого віку підіймає землю руками в Криму і цілує її. Це ще один доказ того, що наскільки кримські татари боролись за цю землю, наскільки вони люблять цю землю. І я розумію, що жодна нація, жодна людина не прив'язана так до Криму, як кримські татари. І тільки кримські татари, їх владні сили зможуть після деокупації, після стабілізаційного режиму, стабілізаційного періоду зможуть продуктивно, спроможно керувати кримськими ресурсами, оптимізувати взагалі весь той клімат там в Криму, будь то економічний, будь то політичний. І за допомогою, звичайно, української держави, я думаю, що це найоптимальніший варіант. Повертаючись ще до теми деокупації Криму, розуміємо, що навіть після повної перемоги, після повної деокупації всіх українських територій, російська загроза нікуди, скоріш за все, не зникне, на жаль. І треба буде розбудовувати повністю українську безпекову ситуацію, систему таку, щоб вона могла цьому запобігти. От в Криму, як ви це бачите? Думаю, не тільки в українському Криму, а й на всій території України. Дуже гарний приклад системи безпеки Ізраїлю. Так, максимально налаштоване, хоча б перші 7-10 років, максимальна готовність до того, що знов виникне ідея якогось реваншизму. В той самий момент у всього світу дуже гарний приклад відношення до Росії – це той трибунал, який відбувся після Другої світової війни, і ті санкції, ті жорсткі заборони, які застосували до Німеччини. Це в нас є 2 приклади, які повинні бути по відношенню до Росії, і безпека в Україні – це Ізраїль. Останнє питання, коротке. Після деокупації Криму, що ви зробите першим? Поїду до мами, поцілую її руку. Февзі Мамутов, народний депутат Одеської обласної ради. Чохсагунаш, дуже дякую за цю цікаву розмову. Дякую.